Відеозвернення до жителів району, яке опублікував в мережі Фейсбук житель Виноградова Сергій Волошин, викликало справжній резонанс. Користувач мережі повідомив, що один з двох садочків Великої Копані закриють. Тож в своєму відео батьків малечі він підбурював до акції протесту. Я не розумію, чому ви, батьки села Велика Копаня, не хочете мати дитячий садок в селі Велика Копаня. На даний час ви, мешканці села Велика Копаня, маєте піднятися, зберіться, зробіть активну акцію проти цього всього. Ідіть до голови села, спитайте його про це все. Працівників самого ДНЗ чутки про закриття садочка, м'яко кажучи, здивували. Такої інформації у нас немає, ніхто нам такої не надавав, що його закривають. Я сама була в шоці від того, і всі ми в місті, як ми то прочитали. Ми не знаємо, звідки така інформація. Нам таких ніхто ніяких указівок не давав, що його закривають. Інформація про можливий продаж ДНЗ неправдива. Так прокоментував ситуацію сільський голова села Велика Копаня. Можу завірити і жителів села Велика Копаня, і всіх, які переживають за садочки. Ніякі садочки не передаються, і навіть і в думці не було цього. У садочки кожен рік фінансування проводилося від мільйона до півтора. Кожен рік. І такої думки і чисто юридично, і фізично не могло бути, щоб садочки продавати. Чи, може, хтось хотів розпіаритися, чи, може, якісь політичні амбіції у когось є. За його словами, прецедентом для таких чуток, очевидно, стало те, що напередодні Нового року під час перевірки в садочку знайшли кілька порушень протипожежної безпеки, яку проводили працівники ДСНС. ДСНС у Закарпатській області подало на виконання цього припису у Закарпатський окружний адміністративний суд. Прийшла ухвала про відкриття виконавчого провадження, яка є в єдиному державному реєстрі, і відповідно деякі особи розкрили цю ухвалу, виявили і, я так думаю, вирішили зробити собі попіаритися. Для того, щоб усунути недоліки, потрібні кошти, та це питання вирішить найближчим часом, запевняє голова села. Затримка була пов'язана з тим, що завідувачка ДНЗ про припис вчасно не повідомила органи влади. Варто також додати, що до Нового року ДНЗ знаходився на балансі сільради, а вже з 1 січня 2020-го перейшов в управління Центру з обслуговування освіти Виноградівського району Виноградівської райради. Основними недоліками, які були у приписі, це є сигналізація, встановлення сигналізації нової і обробка криші деревини протипожежними засобами. Ми з депутатами рішили, що на ближайшій сесії буде виділено кошти в сумі 25-30 тисяч для допомоги садочку. Основну суму, я так думаю, буде виділятися через районну раду через Центр обслуговування закладів освіти. Більше того, Центр з обслуговування освіти Виноградівського району в межах кошторису додатково спрямує кошти на оснащення садочка Веселка засобами протипожежної безпеки. Тим часом судове засідання перенесли, щоб дати можливість садочку усунути недоліки, зазначені у приписі. Фінансові зобов'язання взяв на себе Центр з обслуговування освіти Виноградівського району. За нашою інформацією, Центр з обслуговування закладів освіти Виноградівського району звернувся з клопотанням до суду щодо перенесення засідання та взяв на себе фінансові зобов'язання щодо усунення недоліків, які були вказані в акті. Тож, як запевнили представники влади, днями питання вирішать. Єдине, чого не розуміють, навіщо комусь знадобилось нагнітати ситуацію в районі і поширювати неправдиві чутки. Адже дитсадок як працював, так і працюватиме далі.